Так, ну звісно, ми про це будемо говорити аж цілих дві години. А от враховуючи те, що ви зараз завершуєте вашу розмову саме питанням приватизації, я б хотіла б саме на цьому заакцентувати увагу з паном Олегом і поставити питання. Так, дивіться, от ви тільки що сказали там про таку фразу про хвороба наших людей. Я би хотіла трішки перефразувати. Є така хвороба в наших людей. Ми всі вже знаємо, куди діваються гроші, ну принаймні те, що в інформаційному просторі з'являється. Але не так багато нас, українців, знають, звідки ж вони реально беруться. І коли нам розповідають, на що треба витрачати те, що в когось націоналізували, те, що приватизували, ми всі одразу починаємо говорити те, як ми сприймаємо це, не розуміючи ці теоретичні. Дані. Пане Олеже, скажіть як політик, скажіть як людина з досвідом, куди мають піти сьогодні гроші з великої приватизації, з малої приватизації? Бо вона так чи інакше має відбутися. Приватизація повинна відбуватися. Дякую вам за запитання. І ми є прихильниками приватизації, але ми категорично є противниками того, щоб під приватизацію давали стратегічні підприємства, які потрібні для держави. Ну, наприклад, я вже говорив сьогодні в передачі, Одеський припортовий завод – це є стратегічне підприємство. Його не треба давати під приватизацію. Облгази, водоканали, обленерго – це є стратегічні підприємства. Є великою помилкою, що вони знаходяться в руках олігархічних кланів. І в нас завжди буде проблема, поки олігархи, як представники великого кримінального капіталу, будуть впливати на владу і будуть впливати на бізнес. Тому що олігарх, крім того, що він впливає на владу і має своїх людей і своє лобі у владі, він має основного конкурента в особі дрібного і середнього бізнесу. А дрібний і середній бізнес – це є, зрозуміло, представник середнього класу. І оскільки наша держава буде процвітати і розвиватися тоді, коли ми будемо мати, як в цивілізованих країнах Європи, 70, а то й 80% від працюючого населення представниками середнього класу, а не як в нас зараз в Україні, навіть 5% такого немає. От тоді ми зможемо заробляти. Тоді держава буде поповнюватися, будуть податки в нашу дохідну частину бюджету. І тоді, звісно, можна говорити про розподіл відповідно тих коштів. В даному випадку, коли ми говоримо про навіть зараз це є цей тиждень пленарний, вони займають в парламенті ухваленням державного бюджету. І ми бачимо тенденцію. Державний бюджет ухвалюється знову і знову в інтересах крупних олігархічних кланів, а не в інтересах українського суспільства з метою формування середнього класу і забезпечення простого українця. Формула є дуже проста. Якщо в українця здорові руки, здорові ноги і здорова голова, держава повинна дати всі можливості і умови, щоб він міг заробити на себе, на свою родину і сплатити відповідні податки, тобто для держави. Якщо людина є певним чином ущемлена, це є люди неповносправні, чи це є старше покоління, чи це є дуже молоді люди, держава зобов'язана їм допомагати, сприяти, підштовхувати їх. Оце є найпростіша формула. Соціально орієнтована ринкова економіка. Дуже коротко, тут, пане Олеже, дуже коротко. Просто я ж, знову повертаючись до простого питання. От люди, як кажуть, от зараз вони почули, що якщо ми десь щось приватизували і маємо живі гроші, що треба зробити? Всім роздати. Субсидії роздати, пенсіонерам роздати. Ви, як політик, я держслужбовець, скажіть, будь ласка, куди мають піти гроші від приватизації? Розвиток української економіки. Дякую. Бо якщо все роздати, знаєте, це як латати сорочку. Нам вже не латати сорочку треба, нам нова сорочка потрібна. Все має вкладати, більшість має вкладатися в розвиток української економіки. Хоча я є так само прихильником того, щоб не забувати ту частину населення, яка потребуюча є. Бо в нас дуже часто зловживають питаннями пільг. От тим, кому потрібно, має надаватися цільова допомога. А не зловживати, і в нас в результаті перекос відбувається. В розвиток економіки. Це, в першу чергу, з метою формування середнього класу. Зрозуміло. Дякую вам за конкретну відповідь. От дійсно хотілося почути від вас. Дякую дуже. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був з нами в цій частині нашої етеру на початку.